Миколаївська обласна рада підписала меморандум про співпрацю з Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. В його рамках три миколаївських ОТГ отримують від іноземних партнерів співфінансування на втілення у життя важливих соціальних проєктів. Для участі в програмі були відібрані Вознесенська, Арбузинська та Шевченківська об'єднані територіальні громади. Це вже третя когорта громад Миколаївщини, які будуть співпрацювати з американським агентством. 8 ОТГ вже мають наявні результати від співробітництва. Так, наприклад, у Баштанці за сприяння програми «Добре» запрацював кінотеатр «Під відкритим небом», а також відгримів байкерський фестиваль. Я пам'ятаю, що коли програма «Добре» тільки розпочала свою роботу, на Миколаївщині було лише кілька об'єднаних громад. Проте зараз їх кількість значно зросла. Програма «Добре» працює з 11 об'єднаними громадами. Вони активні та мають чим пишатися. Тож, ми сподіваємося, що обласна рада поширюватиме цей досвід на інші громади Миколаївщини. На сьогоднішній день потреба в грантах і потреба в програмах в сфері децентралізації дуже важлива, тому що не тільки отримати гроші необхідно, не тільки зробити проекти, а й правильно вивчити направлення і цільове направлення цих грошей, цільове направлення будь-якого проекту, який буде мати пріоритет в тій чи іній сфері. Наш сьогоднішній захід якраз направлений на те, щоб всі наші новостворені громади залучити до співпраці.